А тим часом біля Ради мітинг. Підприємці з різних міст країни знову зібралися на акцію «Сейффоб». Вимоги незмінні – скасувати запровадження касових апаратів та залишити спрощену систему оподаткування. Під стінами парламенту перебуває і наша кореспондентка Катерина Ментус. Маємо змогу говорити з нею наживо. Катю, вітаю. То що ж говорять мітингувальники і на яку акцію сподіваються? Вітаю, Женю. Акція проходить мирно біля стін Верховної Ради України. Зібралися кілька сотень людей, усі вони приватні підприємці. Вимоги у мітингувальників незмінні. Це залишення спрощеної системи оподаткування, а також відміна касових апаратів. Усе через те, що з 1 січня 2022 року усі фізичні особи-підприємці повинні будуть працювати лише з касовими апаратами. За словами підприємців, на те, щоб встановити касовий апарат, потрібно буде виділити щонайменше 60 тисяч гривень. Люди бідкаються, говорять, що вони просто не мають де взяти такі гроші, адже через пандемію коронавірусу, через постійні локдауни вони працюють по факту вже просто собі у збиток. Дехто навіть говорить, що позакривав свої бізнеси. Тож, що ще говорили мітингувальники, далі прошу послухати. Фіскалізація – це нищівний удар як по нашим громадянам, так і по нашим сім'ям. Бо закривши свій бізнес, ставши неконкурентними, а фіскалізація – це не так страшний фіскальний касовий апарат, а страшні витрати, які він приносить. Ми станемо неконкурентними, наші товари не зможуть купляти споживачі, споживачі не зможуть платити ці додаткові 100 тисяч гривень за зачіску, за ремонт взуття. Це непідйомна сума. Це непідйомна, навіть фізично не зможу, по-перше, оплатити, а фізично я не зможу працювати в тому бізнесі і вести. Тут треба знімати обов'язково людину. Там дуже велике адміністративне навантаження. Протестувальники також вимагають, щоб Верховна Рада України розглянула законопроект, над яким працювали вони самі, тобто за залишення спрощеної системи оподаткування. Самі ж підприємці говорять, що такі акції будуть проводити протягом всього місяця до 1 січня. Але якщо до цього часу Верховна Рада не піде їм на зустріч, вони будуть приймати більш радикальніші міри. Женю. Катю, дякую тобі. Катерина Ментус розповідала про перебіг мітингу підприємців під Верховною Радою.